мене немає крутої панамки. Немає рядків про страждання народу. Я не купив дорогу вишиванку. Не дали в X-Factor мені нагороду. Але знаєте що? Я ніколи не був у Москві. Я не їздив у Крим через Рашку. Хіба є конкурсанти із кращим CV? Пустіть мене судді на Євробачення. На Євробачення. Я ніколи не був у Москві. І не продюсує мене Юра Бардаш. Хіба є ще хтось із кращим CV? Пустіть мене на Євробачення. На Євробачення. Я фоткався із триколором. І я не співаю про мир з кацапами. І я не був із концертом в Ростові. Єдиний, хто може поїхати на Євробачення. Бачення, на Євробачення.